Бахмут – одна з найскладніших точок евакуації поранених. Там інтенсивні бої, а дороги прострілюються російською артилерією. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Юрію, власне, маємо певні успіхи на Бахмутському напрямку. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз оперативна ситуація і як минула ця ніч? Противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії. Акцент зосереджений саме всередині самого міста, але силам оборони вдається тримати навалу. Що стосується підступів до міста, сили оборони повністю зірвали намір противника взяти місто Бахмут-Блищата. І по флангах вдалося просунутися на деяких відтинках до 2,5 кілометрів вперед і закріпитися на панівних висотах. Противник поніс надзвичайно високі втрати в живій силі, а також в техніці. Відповідно, фіксується певне перегрупування, що мається на увазі. Противник частково відводить підрозділи ПВК «Вагнер», частково перегрупує їх в самому місті. На підступах переважно заводи регулярщиків, а також активно використовує підрозділи так звані «Шторм-Зет». «Шторм-Зет» – це підрозділи, які по більшій частині формуються з числа ув'язнених на території Російської Федерації, яких мобілізували, вони підпорядковуються регулярним військам, і тактика їхнього застосування дуже схожа на вагнерівську, а саме так звані «м'ясні штурми». Що мається на увазі? Противник, маючи стрілкову зброю, за підтримки артилерії противника максимально намагається близько підійти до наших позицій. І основне завдання – закопатися. Після того, як противнику вдається закопатись максимально близько, після цього вже починаються ударно-штурмові дії по вибиттю сил оборони з позиції. Але варто зауважити, що під час таких штурмів противник може на одному відтинку втратити протягом декількох днів до роти в особовому складі. І суттєвих успіхів, як в самому місті, так і в передмісті, противник зараз немає. Ініціатива, можна сказати, повною мірою переходить на бік сил оборони, але варто зауважити і завжди пам'ятати, що це стало можливо завдячуючи неймовірному характеру українського воїна, професійному керівництву і, що надзвичайно важливо, повної підтримки української нації. Тому що за допомогою українців вдається, в тому числі, оперативно швидко поповнювати втрати в техніці, які відбуваються на фронті. І дуже приємно, що зараз на державному рівні активно розвивається галузь, до прикладу, БПЛА, яка допомагає виявляти противника, бачити його в повітрі, впроваджувати ефективну контрбатарейну боротьбу і за рахунок ударних засобів безпілотної авіації ефективно знищувати і ліквідувати ворога. Пане Юрію, от власне ви зазначили, що вагнерівці відходять і на їх позиції приходять інші регулярні війська. А як от ви можете зараз оцінити підготовку тих росіян, які прийшли і займають ці позиції? Противника не можна ніколи недооцінювати в залежності від підрозділу, який займає ту чи іншу позицію, різний рівень підготовки. До прикладу, достатньо часто фіксується, коли регулярними військами командир їхньої групи призначається з числа ПВК «Вагнер», які більш підготовлені саме для вчинення ударно-штурмових дій. Тому в залежності від відтинку і застосування особового складу підготовка противника може різнитись. Але варто зауважити, що навіть самі боєздатні частини окупанта несуть втрати, тому що рівень підготовки сил оборони і мотивації – в рази переважає над противником. А що далі, на вашу думку? Як будуть діяти росіяни? Чи здатні вони й далі йти в наступ, чи все-таки будуть сідати в глибоку оборону? Якщо казати про певну інформацію, яка була в атмосфері, що називається, по всій лінії зіткнення, якщо проаналізувати, противник поновив ударно-штурмові дії. Це стосується і Куп'янського напрямку, і Сватівського напрямку. Це обумовлено тим, що противнику довели чітку інформацію. Той, хто не штурмує в смузі, в якій знаходиться, буде оперативно перекинути на Бахмут. Це свідчить про те, що противник і його особовий склад вже панічно бояться такої локації, як Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Тому що сили оборони дійсно працюють надефективно на цих напрямках. Відповідно, що стосується подальших перспектив і планів. Противник буде намагатися штурмувати, поновлювати свій стан та положення. Завдання з них ніхто не знімав. І
вони будуть намагатися все-таки взяти місто Бахмут під повний свій контроль і поновити стан та положення по флангах. Але тут дуже важливо розуміти, що сили оборони точно не дадуть противнику зреалізувати цей намір. Вчора буквально наштовхнувся на таку інформацію, що от в районі Бахмута дезертували 30 вагнерівців. А що вам відомо про це? Що стосується мотивації противника здаватись в полон, вона в них достатньо на високому рівні, але в російських окупаційних військах працює система примусу. Що я маю на увазі? Відповідно, під час підготовки штурмовиків ведеться активна робота представниками ФСБ, а також інших спецслужб Російської Федерації щодо виявлення людей, які здатні здатися в полон або з низьким рівнем мотивації. І відповідно, по відношенню до них застосовується система примусу, така як, до прикладу, смертна кара, тобто показовий розстріл перед рештою особового складу. Також, коли штурмові групи противника йдуть на виконання завдання, в них по більшій частині немає дороги назад. Тобто їхнє ж керівництво позаду них ставить загони, які мають контролювати виконання завдань, і в разі відступу їх починають розстрелювати. Також всередині самих груп, які проводять ударно-штурмові дії, противник визначає ті групи, які мають ліквідувати військовослужбовців, які потенційно відбилися від групи і намагаються здатися в полон. Виключно за системи примусу коефіцієнт здачі в полон серед військовослужбовців Російської Федерації, а також приватної військової компанії, невисокий. Але, незважаючи на це, все-таки є випадки непоодинокі, коли здаються в полон цілими групами. А як ви вважаєте, отакі випадки в подальшому і ця мотивація, якою їх підштовхує хазяїн іти вперед, як вона далі впливатиме і на росіян? Чи будуть збільшуватися ці випадки дезертирства? Що стосується натиску сил оборони, чим буде більше натиск сил оборони, чим противник буде нести більше втрати, тим більша кількість військовослужбовців російського окупаційних військ будуть намагатися здаватись в полон. Для того, щоб це відбулося, Україні необхідно мати достатню кількість сил та засобів, відповідно артилерійських, боєприпасів, технічних. Зараз за допомогою наших міжнародних партнерів, за що ми щиро дякуємо, надходить військова допомога, яка допомагає нам в поточному моменті ефективно виконувати задачу. Але чим більше зброї, боєприпасів і техніки, тим більше натиск на противника. Чим більше натиск на противника, тим швидше деокупація наших територій, тим більше людських життів ми зберігаємо, і тим більше коефіцієнт ворога буде здаватись полон. А чи має от зараз ворог перевагу у техніці? Чи все-таки ці ваги вони вирівнялися зараз? Тут треба порівнювати, якою саме, але варто зауважити все-таки, що в противника вистачає і броньованої техніки, і легкоброньованої техніки, і артилерійських засобів, і боєприпасів до них. Пам'ятаєте, була така історія, коли Пригожин активно розповідав, що там нібито ПВК «Вагнер» дають боєприпасів. Так, ті, хто перебували безпосередньо на лінії зіткнення, можуть чітко зафіксувати, що ні на день артилерія противника не зменшила свою інтенсивність пострілів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ніякого браку боєприпасів суттєвого в противника на цьому відтинку немає. Затихають ворожі гармати тільки тоді, коли сили оборони ефективно впроваджують контрбатарейну боротьбу, а артилеристи у нас знають добре свою справу. І також варто зауважити, що за рахунок зразків міжнародного озброєння та далекобійних ракет, які заходять в певні кількості, їх треба було б набагато більше, вдається перерізати логістичні цепочки противника та ліквідувати його склади. Після того, як ефективно відпрацювала наша артилерія, знищила склади з боєприпасами противника, можна зафіксувати, що на певний проміжок часу знижується інтенсивність обстрілів. Але це жодним чином не пов'язано з браком боєприпасів. При меншій кількості сил та засобів, а також боєприпасів, але при тому, що українська нація – це нація талановитих людей, при тому, що українські воїни мотивовані і дуже швидко опановують засоби озброєння і техніки, вдається забезпечувати паритет, а десь перевагу. Пане Юрій, ця війна, от, власне, це війна технологій. І от коптери – це саме та зброя, яка допомагає нищити ворога. Ви вже згадували про державні програми з закупівлі дронів. А як ви от оцінюєте роботу наших операторів БПЛА? Скажу так, що українські воїни прописали взагалі нові принципи застосування безпілотної літальної авіації як цивільного призначення, так і серійного військового. Тому що компонента аеророзвідувальна в Україні, напевно, якщо взяти
в цілому по країнах союзників і навіть в Російській Федерації вона переважає в рази, що стосується креативних рішень по застосуванню цивільних коптерів, а також по застосуванню ударної компоненти, можна сказати впевнено, що в цьому напрямку за останні півроку, за рахунок в тому числі фонду «Юнайтед-24», вдалося зробити семимильні кроки, як з підготовки операторів БПЛА, розгалуженої мережі всередині України навчальних центрів, так і централізованих закупівель необхідної техніки, як розвідування, так і ударного типу дії. І станом на сьогоднішній день, якщо підсумувати, є значні здобутки саме в результаті діяльності ударних безпілотних авіаційних комплексів та розвідування. А чого зараз найбільше бракує? Фахівців чи от самих безпілотників? Тільки, будь ласка, коротко, в нас менше хвилини. Безпілотники – це видатковий матеріал, тому його потрібно поповнювати достатньо швидко. Частину обладнання ми отримуємо за рахунок держави, але частину, в тому числі цивільні коптери, отримуємо за рахунок українського народу, який допомагає всім, чим може фронту. Тому, скажімо так, що зараз кількість операторів, вона більша, ніж можливість забезпечити їх технічними засобами. Але зважаючи на динаміку і підхід державний, я певен в тому, що в найближчій перспективі вдасться цей баланс повністю вирівняти. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе. Гарного вам дня. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового, отамана Івана Сірка. Ну, а далі...